одного боку гірськолижний курорт Карасія, з іншого боку бальнеологічний курорт Ужанські купелі. Здогадайтеся, де ми є. Село Ставне має дуже зручне географічне положення. Тут вам неподалік і найкращі в Закарпатті гірськолижні спуски і лікувальна вода на Ужоцькому перевалі. Село знаходиться на території Ужанського заповідника. Має чудове транспортне сполучення не тільки з Ужгородом, але й зі Львовом та Києвом. Словом, якщо ви не знаєте, де провести літо, вам сюди. Привіт, малишня! А ще тут всі, ну майже всі, користуються екологічно чистим транспортом. Слава Ісусу Христу! Слава віки Богу! Добрий день! Добрий день. Ви на велосипеді здебільшого їздите, так? Так. Я запрошую вас на прогулянку селом. Полюбуємося разом на блакитну церкву та на ляльковий вокзал, що скидається більше на декорацію для фільму, аніж на функціональний об'єкт. Закохайтеся у це село так, як це зробила я. Церква дуже гарна, я підходжу до неї все ближче і ближче. І покажу вам зараз у всій красі, а ще сонечко припекло. Дуже приємно, вчора був дощ. І оці баня, оця умита на церкві, ну і вона просто сяє, можна сказати. Навколо церкви територія теж дуже охайна, як власне і все в цьому селі. На бекграунді гори, ви самі бачите, просто очі не відвести. І тут стоїть красуня і впирається в небо. Там іде служба, але зайти то в церкву я не можу, тому що це православна церква, а я не маю хустки на голову, та й в штанах якось непристойно. Церква дуже гарна насправді, і вона на фоні голубого неба і сама голубого кольору, така як якийсь космічний корабель. Ми проходимо в магазин, дивіться, Геренда, будівельно-господарський супермаркет. Думаю, такий магазин вирішує багато проблем у селі, де кожен щось будує, перебудовує. Це абсолютно невпинний процес. Тут коло Геренди я проходжу хату, дивіться, там стопудово ніхто не живе і стопудово вона продається. Бачите, порожні вікна, скло не вставлене, значить хата не жила. І я думаю, при великому бажанні купити якийсь будинок, можна звернутися до місцевої тут влади і з'ясувати, кому цей будинок належить. Добрий день! А ви тут живете? Ви місцева? А як вас звати? Іванка. Іванка, а скажіть, будь ласка, от такі будинки, як цей, вони продаються? Ну, я як дізнатися? Я не знаю власника. Ви не знаєте. А як дізнатися? Сільськурад. На раді. А ми йдемо далі. Повз черешні, які ще тут зелені у червні. Йдемо на вокзал. Він казковий, я пообіцяла його показати, я його вам і покажу. Є тут і такі будинки. А є і зовсім старенькі. Є такі хатки, які дуже вже просять про ремонт. І ось за цим будинком чи палацом, я не знаю, як правильно його назвати, відразу йде приміщення сільради. Тобто, якщо хтось надумає вирішувати якісь майнові питання, купувати нерухомість, то в першу чергу завітайте сюди. Далі, за сільрадою, ось такий ресторанчик. Така кнайпа, дуже затишна. Кнайпа ця незвичайна, вона несе освітянську функцію. Я розповім про це незабаром. За отими левами, і за тим ресторанчиком, і за сільською радою, дивіться, тут ось такі будинки. Це вже щось тягне на музейні експонати. І це саме ті будинки, які мені дуже і дуже подобаються. Раніше всі казали, що Америка – це країна контрастів, де паралельно живуть дуже бідні і дуже багаті. Ну, а це вам чим не Америка? Слава Ісусу Христу! Ви тут живете?
скажіть, а от як у селі жити? Заробляють за границю, заробляють. На чехах, словаках, в Голландії. Ну тепер ні, бо не можна. В Польщі. Виїжджати не можна. Хто раніше уїхав, то й залишився там. Ага, тобто то ті, які поїхали ще до війни. Так. Да. Ну а зараз як люди виживають? Хто на пенсію, комусь висилають діти там. А є і робота тут, є вже на залізі дорогі в охрані. Зрозуміло, дякую. Він закінчив Ужгородський університет і поїхав на Словакію. А що робить на Словаках? Стройка. Стройка, давно поїхав? Давно, звісно, вже 5 років, там 6. Так ви що, сам тут тепер виходить? Сам, лично сам. А ви знаєте, мені сподобалося знайомитися з кожним перехожим, що траплявся на шляху. Як вас звати, скажіть? Скажи, що тебе звати? Мене Оля Евеліна. Евеліна? Да. Дуже гарне ім'я. А ти тут живеш у селі? Тут. Тобі подобається? Ви з цього села також? Ні. Ви не з цього села, ви просто в гості приїхали. Да, Евеліна все оберталася і оберталася за мною. Я помітила, що їй подобалося давати інтерв'ю. По всьому видно, це майбутня зірка. Навіть біля такої старої хати старезної, так само посаджені квіти, піони, ось виноград. Тобто, яка би хата не була, хоч історично дерев'яна, але біля неї доглядають і урожай збирають. Знаєте, є такі села на Закарпатті, про які хочеться розповідати і розповідати. От Ставне якраз одне із них. До речі, ви помітили, так? Стендап пишемо на посаджених крумплях. Довідка коротка. Крумплі по-закарпатськи – це картопля. Закарпаття дуже маленька область, і кожен шматок землі на вагу золота. І от я зараз побачила високо там на горі ділянки оброблені. Я зараз спробую вам показати. Ось так, збільшити. Ви бачите, що це людські городи. І люди настільки працьовиті, що вони не лінуються підніматися туди і обробляти землю. Нам би чорнозем такий, як десь, так тут би вже райські сади цвіли. Але про що це я? Хіба сади у нас не райські? І чорнозему не треба. Будинок культури, де ставнянські люди окультурюються. Сюди, всюди, де не кинете оком, за хатами вигулькують гори. І це таке складається враження, що Ставне знаходиться у якійсь кишені або в якомусь рукаві поміж горами. Насправді це дуже гарно. Я не знаю, чи передається вам моя картинка, але відчуття, ніби ти захований. Тут знов якась цікава дуже дерев'яна споруда. І так, я підозрюю, що це ще одна кав'ярня. Тут якась така дуже гарна будівля. Зараз ми роздивимося, що воно означає. Тут є пішохідний перехід. Що, погодьтеся, на такі села гірські це доволі рідкість. Скажіть, будь ласка, а що тут знаходиться? Церква. Оце церква? Так. Це виявляється церква п'ятидесятників, тож треба. Ну просто на ній немає ніяких опізнавальних знаків. І я думала, що це просто якийсь замок хтось собі побудував. Я все-таки звернула до школи. Не думайте, що тому що сонце пече, тому що мені спекотно. Я сюди зайшла під тіньочок дерев, яких тут дуже багато, вони гарні. Ні, просто хочу вам показати, наскільки доглянута і охайна школа у цьому селі. Тут був організований такий, як цілий штабік, який виручив з біди дуже і дуже багато людей зі сходу. Школа теж обсаджена довкола трояндами. Тут все дуже чистенько. Ну, я думаю, що мені би було приємно вчитися в такій школі. Ми знаходимося на території заповідника. Хочете відпочити в Ужанській долині,
то вам не обов'язково їхати в Ужгород, а звідти шукати транспорт. Ви можете доїхати до Ставного і тут залишитися назавжди. У цьому селі церков насправді. Ви знаєте, дедалі більше я просто закохуюся у це село. Абсолютно толерантне. У наступних відео ви дізнаєтеся, чим живе село від початку війни. Ми прикордонний, так скажемо, район. Через наш район проїжджало десь на порядку 10 днів колони машини. Ми маємо кордон із двома державами, наша громада. Це Словакія та Польща. На даний час ми маємо зареєстрованих ще біля 300 осіб, які проживають у будинках, де знайшли собі прихисток. Ви дізнаєтеся також, які привілеї отримують люди, що вирішили тут залишитися. Якщо вони в нас проживають уже більше як півроку, ми їм надаємо статус військової, 20% пільг до пенсії. Тобто, якщо вони залишаються настало, вони користуються всіми пільгами місцевих мешканців, правильно? Так. Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Буде цікаво!